Добре, добре, але я от дивись, бачиш, що там внизу я бачу гриба. Ну він досить такий симпатичний. Бачу тому, диви. Побачив? А, бачу, бачу. Ну я взагалі-то йому холодно тут у лісі. Взагалі-то йому тут у лісі холодно, мені його жалко лишати. Він йому страшно може бути в лісі зараз лишатися. З'їсти. А що, ми що ми не зробимо смажку з того гриба? Зробимо? Зробимо, варимо. Ну. У нас є казанок, все, беремо. О, який він, ух ти красавчик.